Дорогі друзі, нового року ми всі чекаємо, як диво. Навіть якщо ми дорослі, навіть якщо ми сильні, навіть якщо ми давно не віримо в казки, все одно, де в глибині душі жевріє невеличкий вуглик надії на чудо в цей день. І я від усієї душі бажаю поділитися теплом цього крихітного вуглика з усіма вами, наші любі глядачі. Поділитися для того, щоб цей вогник надії перетворився на полум'я здійснених мрій. Прийміть наші найщиріші вітання з новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань принесуть вам і вашим родинам мир, любов, добро, щастя, удачу і достаток. Хай Господь вас благословляє на добро і любов, на многі-многі літа! З Новим роком! Веселі!